Вітаю вас, друзі! І чим же ж буде відрізнятися щеплення, зроблене в Польщі, від щеплення зробленого в Україні? Сьогодні я вам це поясню, щоб ви знали деталі перетину кордону, маючи щеплення або ж європейського зразка, або ж українського зразка. Тому щоб це дізнатися, далі дивимося у відео. Друзі, я вам назву дві сторони, а саме Україну та Польщу, щоб ви зрозуміли, де робити краще щеплення і чи взагалі його потрібно робити. Тому розпочну я з України, і нещодавно в Україні Денис Шмигаль на днях заявив, що в Україні планується ввести ковід паспорти, тобто схоже як і у Європі, але є одна відмінність. Що в Європі є свої вимоги до вакцин, а в Україні свої. І вони цілком поки що на даний момент відрізняються. Тобто, маючи щеплення в Україні, чи одна давка, чи дві давки, якщо ви хочете їхати до Польщі, то вам все одно доведеться. Мати місце для самоізоляції, або ж робити швидкий тест, щоб звільнитися від самоізоляції, або ж бути на самоізоляції 10 днів. Тобто, які вигоди ви вже самі зрозуміли. Але що стосується Польщі, якщо ж ви зробите одну із вакцин в Польщі, а їх є чотири: це Johnson Johnson, AstraZeneca, Pfizer або ж Moderna. І також, друзі, хотів би вам наголосити. Якщо ви будете планувати їхати в іншу країну Європи, то це буде залежати від того, чи та країна, в яку ви поїдете, буде вимагати швидкий тест, або ж і достатньо буде цієї вакцини, яку ви зробили, тобто щеплення того сертифікату, який ви маєте отримати. Але що стосується України, якщо ви будете планувати їхати в Україну, то вам потрібно знати наступну інформацію, що Україна має свої вимоги, і вони також не дозволяють в'їжджати в Україну, маючи або ж українське щеплення, або ж в Польщі зроблене щеплення, все одно вам це не допоможе. Вам потрібно або ж здавати швидкий тест, точніше, ПЛР-тест, і також ви можете відбувати самоізоляцію на території України на сьогоднішній день 14 днів. Отаких От два вибори у вас залишилися. Ну але, звичайно, якщо ви зробите в Польщі щеплення і ви будете повертатися, наприклад, з України до Польщі, то вам вже не потрібно буде відбувати самоізоляцію в Польщі. Також хотів би наголосити, що ті люди, які хворіли, Коронавірусом, так то вони мають час від моменту виздоровлення до півроку, також можливість заїхати до Польщі без проходження самоізоляції. Єдине, що потрібно буде мати довідку від сімейного лікаря, ну або ж від будь-якого іншого лікаря, щоб вона була дійсна, що ви дійсно перехворіли. Довідку вам цю потрібно перекласти на польську мову і також затвердити у нотаріуса, що це дійсно було так. І таким чином польські прикордонники вже не будуть вас вимагати адресу для самоізоляції, а відразу вас пропустять без проблем. Ось такі, друзі, плюси та мінуси щеплення в Україні та в Польщі. Я сподіваюся, мені вдалося вам пояснити і зрозуміти, чи вам потрібно робити це щеплення, чи не потрібно. Тому що я ні в якому разі нікого не закликаю робити щеплення ані в Польщі, ані в Україні. Кожного є своя голова на плечах, ви собі вибираєте, думаєте, ну і живемо далі. І також не забуваємо, друзі, підписуватись на канал, щоб і надалі слідкувати за подібною інформацією, адже я все стараюся робити для вас. Тому наразі у мене все. Як завжди, побачимось у наступному відео.